Всім привіт! Сьогодні будемо перетворювати нашу тайгу 214 на бензорези. Це кришка від 245, так що не звертайте уваги. Загалом це тайга 214. Так, знімаємо нашу кришку. У нас тут трохи модернізоване щеплення. Там розміщу фото, буде видно. Монтуємо. Так, зараз натягнемо наш пасок. Натягнули наш пасок. Затискаємо нашу кришку. Затиснули. Наш бензоріз готовий до роботи. Зараз заведемо і випробуємо його в роботі.